Перехід до самостійного життя – важливий момент для будь-якої молодої людини. Діти і підлітки, що виховуються в установах державного піклування, є найбільш вразливими. Покидаючи інтернатні заклади і виходячи у самостійне життя, вони часто відчувають себе покинутими та непотрібними у дорослому світі, зневірюються у власних силах і розгублюються перед майбутнім. Аби допомогти таким молодим людям, міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині» на замовлення Міністерства соціальної політики України розробила проєкт державного стандарту послуги соціальної інтеграції випускників інтернатних закладів. Ми продовжуємо роботу з дітьми, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, тобто які набули статусу сироти з тих чи інших причин, і продовжуємо його вже після того, як вони досягли 18-річного віку або тоді, коли вже отримали освіту. Тому що держава, якщо дитина навчається в вищому навчальному закладі чи просто в навчальному закладі, далі піклується про таку дитину. Після цього вона попадає, що називається, в життєве море і сама собі надана і сама змушена з нього виплутуватися. І вона має певні конкурентні проблеми в порівнянні, скажімо, з дітьми, які проживали в сім'ї, які можуть звернутися за допомогою до батьків. І сьогодні ми говоримо про те, що розробляється новий соціальний стандарт, який буде закріплений законодавчо. Однією з пілотних областей апробації стандарту соціальної інтеграції випускників інтернатних закладів визначена Житомирська область. І це не випадково, адже у регіоні ведеться активна робота щодо охоплення дітей-сиріт сімейними формами виховання. За 7 місяців поточного року встановлено 53 дитини, створено 13 прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу. Все ж 15% дітей все ще залишаються в інтернатних закладах. Аби допомогти їм та їх ровесникам по всій Україні по завершенні навчання без проблем адаптуватись у самостійному дорослому житті і розпочати роботу над проектом. Завдання наше стоїть перед нами таке, щоб зробити той документ, який в майбутньому прийме держава, щоб він був такий, який би допоміг нам краще опікуватися цими дітьми. Успішна апробація проекту дозволить поширити його реалізацію по всій країні.